Мінометний обстріл. Російські війська завдали вогневого удару по громаді на Миколаївщині. На миколаївських кладовищах щоденно знаходять вибухонебезпечні предмети. Подробиці у випуску. О 1:10 30 березня російські війська завдали мінометного обстрілу по береговій лінії Очаківської громади у Миколаївському районі. Вбитих та поранених немає. Про це повідомила прес-служба Миколаївської обласної військової адміністрації. За даними районних військових адміністрацій у місті Миколаїв, Баштанському, Вознесенському та Первомайському районах в день 29 березня та в ніч проти 30 березня обстрілів з боку армії Російської Федерації не зафіксовано. Втрати російських військ станом на 30 березня. Особовий склад – близько 172 900 осіб. Танки – 3610 одиниць. Бойові броньовані машини – 6974 одиниці. 2671 артилерійська система, 526 реактивних систем залпового вогню, 278 засобів протиповітряної оборони, 306 літаків, 2239 безпілотних літальних апаратів, 291 гелікоптер, автомобільна техніка та автоцистерни – 5518 одиниць, спеціальна техніка – 291 одиниця. 18 кораблів та катерів. Збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ! До обласної офтальмологічної лікарні прийшов Михайло на військово-лікарняну комісію. Чоловік говорить, у квітні 2022 року отримав контузію під Миколаєвом. Зараз після контузії проходжу військово-лікарняну комісію і відправлено до обслідування. Я от зараз дослідуюся, піду до військового, бачите, тут такі графіки красиві, тут такі штучки, він у мене винесе придатність чи непридатність для продовження військової служби. До лікарні привозять військовослужбовців, поранених під Херсоном та Запоріжжям, розповідає Галина Діденко, завідуюча мікрохірургічним відділенням. Найпоширеніше це взривна травма з розривами склери, сітківки, з внутрішньоочними інородними тілами. Добре, якщо ці інородні тіла не в оці, а поряд з оком, в повіках, там, де їх можна дістати і не повредити ніяким чином зір. І за день у нас виходить десь 18-25 операцій. Привозять. Зараз менше, ніж було в тому році, але весь час привозять. І з-під Херсону привозять, і з Запорізької області. У нас зараз багато хворих іде з Херсонської області, які попадають із зривної травми. На профілактичне лікування прийшов військовий Володимир. Чоловік говорить, на початку повномасштабного вторгнення отримав травму в боях за Миколаїв. Я на учеті тут в цій лікарні знаходжусь за счет того, що в мене як атрофія зрительного нерва, і виходить, хоч я ще з перших днів війни, як почалися захват Миколаєва, ми участвували в його обороні ще з Балабановки. Зараз профілактика і повторна перевірка зрення. Станом на 30 березня в офтальмологічній лікарні на стаціонарному лікуванні перебувають троє військових із запальними захворюваннями, розповідає Наталя Гіршева, виконуюча обов'язки головного лікаря. У нас було проліковано в стаціонарі 55 хворих. Основна маса – це, звісно, травми були. Травми тяжкі, були травми обох очей. Амбулаторно звернулось за цей час десь до 250 військовозобов'язаних. Це теж інородні тіла, травми, ожоги. Лікування для військовослужбовців безкоштовне, говорить Наталія Гіржева. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Миколаївець Юрій приїхав на Мішковське кладовище власним транспортом. Чоловік говорить, про небезпеку знає та намагається бути обережним. Страшно, там в одній смотрі, но в бур'яні ти можеш чого-то і не увидіти. Я два роки тут не був, тому
хоча б раз треба прийти порядок навести. Під ноги головне смотреть, щоб ніяких тут не було сюрпризів. Як комунальне підприємство, звісно, ми намагаємося прибирати, ми дивимося, де можуть бути вибухонебезпечні предмети. Але внутрі секторів ми не можемо прибирати, ми не можемо кожну могилу подивитися. Тому людям треба бути дуже уважними і обережними, коли вони почнуть тут прибирати на комунальні дні. Найбільше вибухонебезпечних предметів досі знаходять на Мішковському та Балабанівському кладовищах. Наші співробітники кожен день прибирають, кожен день знаходять, буквально кожен день, знаходять якісь предмети, які є небезпечними. Ми визиваємо співробітників ДСНС, вони оглядають, ізимають, не лишають вони на місці, забирають це все. Ми звернулися до Міністерства надзвичайних ситуацій з проханням, щоб вони розмінували і провели обстеження наших кладовищ. Але через те, що, наприклад, це кладовище 160-200 гектарів, це 100% зробити, ну, це неможливо. Всі 14 кладовищ Миколаївської громади відкриті для відвідування щодня, сказав директор комунального підприємства Сергій Василега. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Юрій Руденко. Суспільне новини, Миколаїв. Понад 14 тисяч сіянців лісових дерев висадили 29 березня у Баштанському районі. Голова Державного агентства лісових ресурсів України Юрій Болоховець, який взяв участь у залісненні Миколаївщини, розповів кореспондентам Суспільного, що захід відбувся у рамках екологічної програми президента «Зелена країна». До висадки нового лісу долучилися бійці Збройних сил України. Просили, не хочете допомогти. Вони согласилися. Селфі зроби. Озеленить наші края. Давай, я зніму на телефон. Хоч? Якщо чесно, давай, скільки давай. Тут жив, то тут і не був. Я не знав, що тут така краса є. Як заповідали наші предки, чоловік повинен в житті побудувати будинок, народити дитину і посадити дерево. Директор Південного лісового офісу Олександр Грицай говорить, що п'ята частина лісів Миколаївщини, близько 17 тисяч гектарів з усіх 84 тисяч, заміновані або засмічені вибухонебезпечними предметами. В першу чергу розміновуються населені пункти, лінії електропередач, сільгоспугіддя. І тоді переходять до лісових масивів, де ми будемо на осінь їх так само далі заліснювати. І загалом цієї осені планують висадити на Миколаївщині понад 2,5 тисячі гектарів нових лісів. Про те, що наша область серед пріоритетних у справі заліснення, говорить голова Державного агентства лісових ресурсів. В рамках реалізації програми президента «Зелена країна» переважна більшість територій, вона знаходиться саме на півдні і сході. Тому що це вільні території, на яких не було раніше насаджень. Ці землі місцеві органи влади передавали, тому що ці землі непридатні для сільськогосподарського виробництва. І там будуть насаджуватися ліси. Юрій Болоховець каже, що 2022 року на Миколаївщині лісові пожежі виникали на площі майже 2300 гектарів. Для порівняння, у 2021-му згоріло менше 6 гектарів. І така різниця викликана не лише бойовими діями та обстрілами, а тим, що не було можливості гасити пожежі. Леонід Шульга був майстром лісу на Кінбурзькій косі. Зміг перебратися на неокуповану територію та продовжує працювати. Говорить про масштаби і причини лісових пожеж на півострові. Радує те, що десь тисячу гектар згоріло верховим, і остальний ліс пройшов низовим пожаром, то цей ліс, ми сподіваємося, що він відійде. І тому і рашисти, коли від'їжджали, до нас приїжджали, від'їжджали, вони самі підпалювали ліси і уїжджали. Ну, ми це розуміємо, щоб коли вони техніку ставлять, щоб їх там не спалили. Цього разу заліснювали територію Березнеговацької громади. На площі 3 гектари висадили сіянці сосни кримської та дуба звичайного. Дуб, звичайно, вирощений на території Миколаївщини, а сосна за закритою кореневою системою вирощена в лісоносіневому центрі Львівської області, але з насіння, яке зібране на Баштанському районі. Сьогодні рівень заліснення достатньо незначний тут, але
Я думаю, сьогоднішній перший крок, який ми зробили, подальше теж будуть успішними кроки і дасть відновлення лісовим насадженням на території Баштанського району. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Ми вирішили ДОФ відкривати для людей і наповнити його життям культурним, як це і було ще з 1824 року. І вичищаємо потроху зали, території, доводимо їх до ладу. І ось прямо в такому, як є антуражі, робимо певні інсталяції, там світло, скажімо, ремонтні якісь роботи, і робимо все можливе, щоб сюди було людям цікаво приходити і вірити в те, що ДОФ все ж таки відремонтують, відбудують. Це совмісна робота моя і Дмитра Скороходова і Олексієва Володимира. Це південь України, як ми називаємо, бо тут Посад Покровськ, Луч, Чернобаївка, Херсон. Це ми їздили з Олексієвим у перші практичні дні, коли було визволено Посад Покровськ, ми були там з волонтерським візитом. Є якась робота, яка вам от прям улюблена ваша робота? Це жінка, яка розглядає свадебні фотографії, які залишились від зруйнованого дому. Це на Кропенка, коли рано вранці в жилий будинок летіла ракета. І перше, що я побачив, це відірвану кість в 100 метрах. Вона ще димилася. А потім, коли підійшов до будинка, розбросені фотографії свадьби, і вона розглядає. Людина загинула, а фотографії залишилися.